Незважаючи на прохолоду, у суботу 5 листопада відбувся ще один захід на підтримку чотирилапих друзів. Як показує практика, уже впродовж 8 місяців у благодійного фонду «Степ» з'явилося чимало друзів та значна підтримка бродівчан. Уже 300 тварин притулку благодійного фонду «Степ» знайшли своїх господарів. Близько 50 тварин є зараз у тимчасових вольєрах, територія яких уже вповні огороджена сіткою. За словами волонтера благодійного фонду «Степ» Наталії Процик, нещодавно бокові стіни тимчасових вольєрів зашили дерев'яними плитами. Тепер тварини не будуть спати у калюжах, і їм частково буде комфортніше у тимчасових будиночках. І це завдяки знову небайдужим бродівчанам. Впродовж 3 годин у сквері біля автобусної зупинки на площі Ринок 5 листопада тривала арт-зустріч «Весела лапа». Благодійний фонд «Степ» спільно з групою П-31 Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича під керівництвом Руслана Данилюка організували свято для всіх. Це вже не вперше студенти педколеджу допомагають благодійному фонду «Степ». Мета – привернути увагу бродівчан до проблеми чотирилапих безхатьків, яка вже давно існує в нашому місті. Нагадаємо, що представники благодійного фонду «Степ» щочетверга та суботи віддають тварин у добрі руки за символічну ціну – 1 гривню. Сьогодні ми зібралися на цій чудовій ділянці з такого прекрасного, можна сказати, радісного приводу. Нас вирішили знову ж таки підтримати студенти Бродівського підколеджу. Цього разу це є група П-31 і їх керівник, який стоїть поруч біля мене, це Руслан Петрович Данилюк. Зразу висловлюємо їм велику подяку, тому що всі організаційні питання вони нам допомогли, вони нам організували і апаратуру, і студентів, які зараз тут задіяні під час заходу, вони все це організовують. Основна мета нашого заходу – привернути увагу громадськості не тільки до проблем притулку, а і до цієї гарної діляночки, яку ми отримали з дозволу нашого мера для того, щоб віддавати в добрі руки тваринок. І тепер просто ми хочемо, щоб люди знали, де ми знаходимося, де нас шукати, що ми не є десь біля базару, ми знаходимося саме тут за районною адміністрацією. Шукайте нас тут, приходьте, беріть добрі руки тварин, тому що їм зараз зимно на вольєрах, ми на вас дуже сподіваємося. Ну, і з нагоди цього ще раз хочу дякувати всім нашим спонсорам. І, наприклад, нас підтримали з магазину «Урожай», надали нам можливість підключитися зі світлом, тому ми ще також їм дякуємо. Ну, всім діткам і всій нашій громаді ми вдячні за опіку над нами. Під час арт-зустрічі лунали пісні у виконанні місцевих музичних аматорів. Міні-виставка плакатів із закликами допомогти тваринам. А на малечу чекали конкурси, за участь в яких отримали солодкі подарунки, а також боді-арт. Сьогодні група П-31 спільно з благодійним фондом «Степ» вийшли в таку холодну погоду на вулицю, щоб привернути увагу жителів міста до цієї проблеми, яка зараз наявна в Бродах – це є безпритульні собаки. Так як зараз стає дуже холодно і собакам потрібен повноцінний притулок, а те приміщення, де вони зараз знаходяться, важко назвати повноцінним притулком. Ми вийшли на вулицю, разом у нас є наша постійна аудиторія, це є діти. Ми підготували їм конкурси, за які вони отримують солодкі подарунки. І таким чином привертаємо увагу людей, що вони допомогли нам у створенні цього притулку. Того дня своїх господарів знайшли 14 тварин притулку, а також зібрали майже 1300 гривень. Виручені кошти підуть на корм для чотирилапих друзів. Волонтери благодійного фонду «Степ» дякують усім, хто дають тваринам шанс на життя.